Усім доброго дня, компанія Кохеса, канал Кохеса, Айкен, як завжди, з вами. Маємо сьогодні 15 грудня 2023 року. І ось сьогодні в нас знову-таки людина звернулась. Автомобіль Land Rover 2011 року. Не можу сказати точно, який модельний ряд, тобто з якого по який рік ця машина була випускалась, тому що постійно там є рестайлінг якийсь, вже може бути зміни чи змінний кузов, там так само можуть бути зміни. Двигун, об'єм, певно, пошукаємо, можливо, знайдемо, ще докинемо в інформацію десь по ссилості, можливо, допис який зробимо. Ну, одним словом, що ми маємо? Маємо от таке, дросільна заслінка, тобто бачите, все просто, електричний привід іде, все як має бути, начебто в сучасних автомобілях. Є проблема, як завжди виникають проблеми, є шестерня. Ось тут я вам покажу, як вона виглядає, ця шестерня, бачите, тобто вона злизана повністю, тобто ця верхня частинка, верхній ярус, він зіпсований, ну, вщент, тобто нічого живого не залишилось, ну і тут так само трошки зубчики вже під'їлися. Зробили ми шестерню, ну шестерня, як так можна сказати, чітко все відпрацьовує, тобто важливо, що щоб в дресельних заслінках є яка проблема, що якщо шестерня або вона не тримає температуру, або вона не в ідеальному, скажімо так, в діаметрі, скажімо, відпрацьовані зубчики не ідеально вона зроблена, тобто у вас не буде вона просто вертати, да? Тобто якщо ми її там тиснемо, то у нас акселератор тиснемо, то у нас має обов'язково там воно само відпустити, і це має бути дуже чітко. Бачите, зробили, все в нас працює. Що можу сказати? Ну, якщо бачите, зараз я вам покажу ближче. Ось є тут ще шестерня, така, як ми її називаємо, півмісяць. Вона тут теж зіпсована. На нашу думку, працювати вона не буде. Людина вирішила її не замінювати. Не знаю чому. Ну, певно, можливо, надіється на якесь чудо, що щось станеться таке і воно буде працювати. Не буде. Тут багато зубчиків, особливо посередині. Зазвичай вилітають зубчики десь з країв. Тут вилетіли багатенько їх посередині і працювати вона не буде. Єдине, що можу сказати ще, що дійсно, якщо доставати і робити це все, тут механізм доволі такий, вже ми з таким стикалися, вже було. Тобто тут треба висверлювати, потім відкручувати саму заслінку, потім це все діло звідси доставати, пружинка там всередині стоїть. Ну, погратися трошки треба, але такі речі ми вже робили, вже є розуміння як і що. Тому, можливо, скажімо, якщо у вас в цьому самому автомобілі чи в схожому буде така проблема, то в принципі вирішити можемо, вже багато куди ми вже зробили і такі шестерні, і на півмісяці, тобто ці питання закривали, ну начебто все працює, все добре. Тому, якщо буде цікаво, значить, відносно цього, будь ласка, вже що маємо, то маємо. Якщо буде цікаво в перспективі щось, так само можете звертатися. Ну, принаймні, можу сказати, що ми займаємось це вироби для автомобілів, вироби іграшки дитячі, багато чого. Ну, і основна направлення – побутова техніка. Тобто муфти, втулки, шестерні, всілякі різні речі. Тобто 9 років на ринку ми вже це все робимо. Тому, будь ласка, звертайтеся. Наприкінці відео будуть наші телефони, сайт, по якому ви можете звернутися до наших менеджерів, поставити питання. Тому будьте здорові, всього найкращого. Якщо цікаво, скажімо, цей контент, якому ми розповідаємо про всі новинки, що в нас з'являються, підписуйтесь, будь ласка. Якщо просто відео було корисним вам, ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. Слава Україні, слава ЗСУ!